Президент скористався найбільшою на сході Європи платформою публічної дипломатії, аби заявити, що Україна назавжди прощається з Росією. На форумі ЄС, який впродовж 3 днів тривав у Києві, бізнесмени, політики і представники влади з різних куточків світу говорили про долю України і Європи в цілому. Виступаючи на конференції ЄС, Петро Порошенко запевнив, що Україна обов'язково буде в НАТО, а європрагнення нашої держави найближчим часом будуть закріплені в Конституції. Це не лише намір зайвий раз помахати ручкою Москві. До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный лес. А це меседж і нашим західним партнерам, як неодноразово вже нам казали, що двері відкриті. На закритому засіданні саміту абсолютно всі керівники Євросоюзу твердо наголосили: пане президенте, двері НАТО для вас відкриті. Та ми ніколи не сумнівалися, відверто кажучи. Ми обов'язково цим скористаємося, і ми обов'язково повернемося в велику родину європейських народів. У Києві зібралося багато друзів України, політики і бізнесмени з різних куточків світу. Усі вони протягом 3 днів обговорювали стратегії розвитку країни, а разом з нею і усієї Європи. Напевно, за останні роки влада зробила чимало тактичних прорахунків. І за це на мені особисто лежить частина відповідальності. Але я точно знаю, що ми нічим не схибили і не погрішили в питаннях стратегії. Стратегія правильна і стратегія безальтернативна. І зробити нам всім разом треба набагато більше, ніж зроблено. І, звичайно, не може бути успішною держава, яка покладається лише на зовнішню допомогу. І ми дедалі більше уваги приділяємо опорі на власні українські сили. За інформацією голови держави, до 2020 року Росія прагне створити цілком контрольовані проросійські блоки не лише у Верховній Раді, а й навіть у місцевих органах влади. На жаль, на українській політичній шахівниці є фігури, які дозволяють Москві ходити собою. І за 4 роки ми відновили не лише армію, але й розвідку. Ми це мали переконатися 7 вересня, в день розвідки. І ми маємо не приблизне, але абсолютно точне уявлення про плани Кремля. І знаємо, кого там хочуть бачити в 2-му турі президентських виборів. І слава Богу, мого прізвища там немає. Відомо, в планах Кремля мається на увазі. Вільна Україна надзвичайно важлива для всієї Європи, підкреслив президент. Україна – це величезний потенціал людської сили. Україна – це величезний потенціал людської віри. І ми це неодноразово демонстрували. Україна – єврооптимістична країна з унікальною вірою в Європу. І щодо Євросоюзу, то хочу наголосити, що довершеним і завершеним цей грандіозний історичний проєкт може стати лише з Україною. Чому? Тому що, дорогі мої, ніякий не Урал, а наш північно-східний кордон є кордоном сучасної європейської цивілізації. Український кордон, не Урал. Президент попросив всіх бути оптимістами, працювати на благо України і сподіватися, що наступний форум ЄС відбудеться у звільненні від окупантів українській Ялті.